Перевірка на алкоголь для учасників ДТП в Україні може стати обов'язковою, а за порушення правил дорожнього руху – довічне позбавлення права керування автомобілем. У Верховній Раді вже зареєстровано два законопроекти, які нині є найбільш обговорювані. За словами авторів, створення документу зумовлено не поодиноким випадкам масштабних ДТП по всій країні. Зокрема, проект закону вносить зміни до статті 30 Кодексу України про адміністративні правопорушення та статті 55 Кримінального кодексу України в частині позбавлення громадян посвідчення водія. За систематичні грубі порушення у разі ухвалення будуть позбавляти довічно посвідчення. Наразі за це забирають права на 10 років. У документі йдеться саме про водіння автівки у нетверезому стані. Зазначається, що подібні зміни дозволять дисциплінувати водіїв на дорогах та зберегти життя людей. Адвокат з Дніпра, який спеціалізується на правовій допомозі учасникам ДТП Сергій Тарасевич, розкритикував цей законопроект. Відьма то лі от недостатка, як то кажуть, обізнаності в цій темі, навірно, родились і самі ці законопроекти, і в тому числі і ті коментарі, які сейчас от в мас-медіа активно розганяються. Адвокат зазначив, що тестування водіїв алкотестами зараз проводиться в обов'язковому порядку. Дана процедура непогано розписана у діючому законодавстві. Зачем нужен отдельно этот законопроект? Ну, на мой взгляд, это все-таки в большей степени популистский такой законопроект для того, чтобы понравиться своим потенциальным избирателям. Потому что никакой принципіальної смислової нагрузки він не несе. Також українські депутати пропонують уможливити довічне позбавлення водійських посвідчень. Таке покарання загрожує за систематичні грубі порушення правил дорожнього руху. Зараз це карається позбавленням прав на срок до 10 років. Передбачається, що відбирати права буде довічно саме за водіння у нетверезому стані. Я считаю, что вот такие подходы, они напрямую противоречат основным принципам назначения наказания, которые существуют в нашем законодательстве, в первую очередь в уголовном. В Україні може з'явитися грошова винагорода для громадян за фото або відеофіксацію випадків порушення ПДР. Відповідний законопроект вже почали розглядати у Верховній Раді.